Всім доброго дня. У нас сьогодні вихідний, неділя. І нам треба сходити до магазину. Погодка в нас сьогодні така не дуже для прогулянки підходить. Але в магазинчик треба сходити. Дощик зривається весь день сьогодні. Сонечка, на жаль, немає. Так що гулять, мабуть, не будемо. Пройдемось і додому. А, ще хотіла сказати. Мене дуже просили зняти відео про ціни наші на продукти в Україні. От, тому зараз якраз ми зробимо закупочку і покажемо вам ціни в нашому магазині. Підемо ми у магазин Passat, тому що це найближчий магазин. Ну і в зв'язку з тим, що у нас війна і місто наше було в окупації, тому багато магазинів не працюють, розбиті, деякі просто закриті. Тому підемо туди, куди підемо. Що працює, туди і підемо. Ну все, зустрінемось, друзі. А, ще хотіла сказати. От, до речі, яка в нас погодка сьогодні. Ну так, дощик зривається, сонечка нема. Щось літо від нас пішло. Хотіла ще сказати, нас нарешті вімкнули світофори. До 22-ї ночі працюють світофори тепер. І включили, зараз машина проїде, і включили світло по вулицям, ліхтарі включили. От. Тепер вже добре, можна вийти вночі, пройтись до магазину, не так страшно, ну і краще, веселіше, коротше кажучи, світліше і веселіше. Так що ми тепер з світлом і зі світофорами. Так, ну все, друзі, ми пішли. Так, друзі, не встигли ми вийти, як вже дощ пішов. Отакий моросиче маленький, ну вже починається. Що? Нам тут до магазина недалеко йти. Вже хвилин 7-8. Так що, я думаю, що намочить нас не вспіє дощик, да? Он, Давідко. Все, зустрінемось у посаді. А по дорозі отака краса. Тюльпанчики. Тут уже поцвітали. І йолочки. Так, ми вже підходимо до магазинчику. Зараз зайдемо і вам все покажемо. Ось такі справи. Так. Бананчики 64, лимончики 7, яблучка, такі яблучка, такі цибулька, картопелька, картопелька. Така грушка є. Вона така от красивенька. Яблочко таке, таке. Перчик. Так, оце не покажу. Перчик такий, перчик такий. Ого, 200. Сьогодні повесили. Як пчели. Цукор. Кілограм на кілограм. Сіль, борошно, гречка, так,
тут таке? Дуже цікаво. Я думаю, в магазині наш улюблений хлібушок. Що ти, булочку будеш? Ось тут курочки готові їсти, салатики їсти. Я ще вареничків хотіла. Може все. Ну, в общем, таке. Кошаче тут. Кому що треба. Все. Ми на вихід. Дома. Показую, що купили. Ну так, трошечки. Дуже багато нічого не купляли. Молочко. 30 гривень. Яйце куряче 43. Два йогурти 60 гривень. Батон нарізний 21,50. Хліб тостовий висівковий 22 гривні. Варенички з сиром 98 гривень. Треба їх зразу в морозильник покласти. Перчик червоний. Солодкий. Одна штучка 58 гривень. Тут тобі перчик. Морква. Отака грязна. Я її помию і зразу потру. І в морозилку. Коштує 49. Коротше, 50 гривень. Такий пакетик морква. Морква гарна, тільки грязна дуже. Сир твердий. 196 гривень в кіло. Гомілка куряча на супчик та на борщик. 67 гривень. Банан. Куди ж без нього? 39 гривень. Отака упаковочка з булочками була тут. 16 гривень 30 копійок. Давид вже одну злопав булочку. Дуже смачна. Ще купила собі трошки рогат лукуму. Я його дуже полюбляю. Прелість. Ням-ням. Ну і все. Це і всі покупочки. Все. Всім дякую. Всім па-па.